Окопні печі та свічки на передову передають волонтери Хмельницького обласного благодійного фонду «Добриня». Про це Суспільному розповів президент фонду Михайло Худзик. За його словами, у військовослужбовців через похолодання виникла потреба в обігріві. Наші волонтери, дівчата Яна і Анна, проявили ініціативу таку от, і самі самостійно це розпочали. Ми підключилися, назбирали ми воск і парафін, і дівчата з паперу, з ящиків накрутили, вмістили сюди накручений папір і фітіля сюди зробили. І така от окопна свічка може горіти до 4 годин. До 4 годин, на якій можна приготувати. Полум'я не гасне при вітрі, воно зберігається, зберігає горіння. І можна чи розігріти, чи просто навіть зігрітися в холодну погоду. Для цих свічок, каже Михайло Кудзик, використовують консервні банки різного розміру. Це на півтора години роботи оця дана свічка маленька з котячого корму, якщо ви бачите. Хто має котиків, всі нам приносять такі от баночки. У руках Михайла Худзика туристична піч для приготування їжі з допомогою газових балонів. Президент благодійного фонду каже, наразі такі використовуються на передовій. Отакі газові балони, які під'єднуються у цьому місці, і цього балона вистачає на 2 години безперервної роботи. Тобто можна приготувати їжу. Ми їх з лютого місяця передали, ну, щоб не збрехати, більше 50 штук. Тут полум'я, тут ставиться чайник або кастрюля, і можна готувати їжу для невеликої кількості людей. Так розповідає про ще один вид печі – турбопіч Михайло Худзик. Це йде труба від 100 міліметрів і більше, відповідно до запитів, які потрібно. І вона використовується сюди. Дрова або щепки вкладаються, і тут можна готувати їжу на, в тих умовах, в окопних умовах. Саме таких печей ми передали вже більше 30 штук. Є такий зварювальник Юрій, він на благодійній основі передав нам ці 30 печей, які ми передали. Зразу вже це от єдина залишилась у нас для зразка, решта всі печі вже працюють на передовій. Михайло Худзик каже, нині у волонтерів проблема з металом для виготовлення таких турбопечей. Зараз стало питання в тому, що метал, який є на вторчерметі, закінчився, і потрібно зараз безпосередньо купувати той метал, який новий. А це зовсім інша ціна, відповідно, потрібно більше коштів для того, щоб вигути отаку піч. Тому прохання донатити на наш фонд, де є наші реквізити, щоб ми змогли закупити даний метал, щоб безкоштовно виготовляти такі печі для передової. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.